До кінотеатру малеча прямує організовано. Діти у приємному передчутті, адже попереду перегляд мультиплікаційного фільму на великому екрані. Ми прийшли повним складом, оскільки ми дуже всі переповнені такими емоціями позитивними. Ми дуже задоволені, що нам дали такий шанс відвідати наш кінотеатр безкоштовно. Дітки знають, куди вони прийшли, вони з батьками неодноразово сюди приходили, і вони дуже задоволені. Більшість дітей, хоч в кінотеатрі вже не вперше, та тішаться можливості завітати сюди знову. З братиком, з мамою, з папом, з подружкою, з сусідом. А тепер ти з ким прийшов? З учителькою і класом. Мені з друзями буде набагато цікавіше. Та є і такі, хто мультфільми на великому екрані ще не бачив взагалі. Я перший раз в кінотеатрі. Якщо сподобається, то прийдемо ще раз. Дуже радісно, що зробили таке, що покажуть діткам мультик сьогодні. Це дітей об'єднує, діти раді дуже. Вони люблять ходити по таких мероприємствах. В очікуванні нових яскравих емоцій перед переглядом мультфільму малеча радісно кричала і плескала в долоні. На великому екрані діти побачили картину «Ведмедики Бунні. Секрети цирку». Присвячений мультфільм вирубці лісу, його наслідкам, важливості збереження флори і фауни, темі добра і зла, дружби, визначенню справжніх цінностей у житті. Брайане, у нас проблема! Ти маєш повернутися до лісу! У мене виступ! Як же наш немає? Головну мораль мультфільму дітки зрозуміли. Щоб тваринки були свободні і щоб вони були живі. Не можна мучити тваринок і не можна рубати ліс. Акцію по безкоштовному показу мультфільму «Ведмедики Бунні. Секрети цирку» для всіх першокласників міста Мукачева та Мукачівського району влаштував Мукачівський кінотеатр «Перемога» спільно з кінодистриб'юторською компанією «Топ Фільм Дістриб'юшн». Загалом за час акції, яка тривала з 8 по 14 вересня, кінотеатр «Перемога» мали можливість безкоштовно відвідати 1100 першокласників Мукачева та 900 Мукачівського району. Загалом близько 2000 учнів. Адміністрація кінотеатру «Перемога» в особі його керівника Шубця Володимира Омеляновича висловлює вдячність Мукачівському міському управлінню освіти та голові Мукачівської районної ради за організацію в розповсюдженні безкоштовних квитків на кінопоказ.